Четвер заради демократії. Німецькі політики закликають громадян щотижня виходити на демонстрації проти правого екстремізму. Такі прохання лунають після вбивства відомого політика Вальтера Любка. Він підтримував ліберальне ставлення до біженців. Продовжить тему Тетяна Логунова. Німці повинні показати, що не миритимуться з правим екстремізмом, наприклад, виходячи щочетверга на демонстрації. Із такою пропозицією виступив міністр закордонних справ Німеччини. Гайко Мас нагадав, кожної п'ятниці в країні мітингують школярі, які вимагають ефективніше боротися з глобальними змінами клімату. І закликав співгромадян узяти з них приклад, довести, що демократія вміє захищатися. Після вбивства впливового регіонального політика Вальтера Любки і арешту головного підозрюваного у скоєнні злочину, який виявився правим екстремістом, німецькі силовики оприлюднили внутрішню статистику. За даними спецслужб, у країні 12 тисяч правих екстремістів, які готові вчиняти насильство. Представники спецслужб уже заявили, для ефективної боротьби з правим екстремізмом бракує наявних ресурсів. Найближчим часом кількість працівників, які опікуватимуться цим напрямом, збільшать удвічі. З огляду на масштаби загрози, очевидно, що ми не спроможні цілковито її контролювати. Нам потрібно більше ресурсів. Наполягаємо на розширення відділу, який працює над цією проблемою. Є й радикальніші пропозиції, наприклад, позбавляти правих екстремістів основних прав, гарантованих Конституцією. Міністр внутрішніх справ Німеччини Горст Зеєхофер заявив, що доручить експертам перевірити, чи таке рішення можливе. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».